Вітаю, мене звати Тетяна. І сьогодні на прикладі ось цих шкарпеток, таких ажурних шкарпеток, я хочу вам показати, як я в'яжу французьку п'ятку. Спочатку я розкажу коротко про те, як я в'язала взагалі шкарпетки, якщо ви захочете повторити їх. А далі ми зупинимось детально і пров'яжемо разом французьку п'ятку. В'язала я ці шкарпетки від резинки до миска на шкарпеткових спицях, тобто на 5 спицях. Почала я з рюші. Пров'язавши рюшу, перейшла на резинку 2х2, зв'язала 10 рядів резинкою 2х2. Далі перейшла до основного візерунку. Він в мене йде тільки по передній частині шкарпетки. Давайте його подивимось ближче. Ось так він виглядає. А задня частина в мене зв'язана лицевою гладдю. Я пров'язала 10 вертикальних рапортів цього візерунку. І приступила до вив'язування французької п'ятки. Ось так вона виглядає збоку і ось так знизу. На білих ниточках, на жаль, не дуже гарно видно. Ну, але вже як є. Так, пров'язала я французьку п'ятку. Далі пров'язала необхідну мені кількість сантиметрів до початку миска. Мисок я робила симетричним, тобто робила убавки праворуч-ліворуч симетрично. В перших 3 рядах миска, верніше не в рядах, а в перші 3 убавки миска я робила через 2 ряди в третьому. Всі інші я робила убавки через ряд, поки в мене на спицях не залишилося 16 петель, після чого я закрила її голкою. Ось так виглядає збоку мисок. Як бачите, я візерунок шкарпетки продовжила трохи далі, ніж початок миска. Ось тут в мене починаються убавки миска. Для того, щоб ось так зверху, коли дивишся на шкарпетку, вона виглядала так більш святково. Ну, на мій погляд. Це вже кому як подобається. Можна одразу ось тут починати вже робити лицьову гладь. Так? Але я трохи подовжила візерунок. В принципі, це вся інформація загальна щодо цієї шкарпетки. І зараз давайте на зразку разом з вами зв'яжемо п'ятку. Я зв'язала ось такий взірець, на якому буду показувати, як я в'язала французьку п'ятку. В'язала я його, бачите, іншим кольором, не таким, як шкарпетка, бо білий погано передається моєю камерою. В'язати я починала зверху шкарпетки, зверху рюші. І тому зараз підкажу, як розрахувати кількість петель, які ось тут треба набирати. Саму шкарпетку я планувала в'язати на 60 петлях. Тож, я взяла кількість петель рапорту рюші в тому місці, де рюша приєднується до резинки, це 4. Поділила 60 на 4, отримала 15, тобто 15 рапортів рюші. Далі помножила на кількість петель на верхньому краї рюші, кількість петель рапорту. Це 8. 8 на 15 – це 120 і плюс 1 петля для того, щоб з'єднати в'язання в коло. Тобто я набрала 121 петлю, замкнула в коло в'язання, далі пров'язала рюшу. Зараз я на екран виведу візерунок, за яким я в'язала рюшу. Зробіть собі скріншот, якщо необхідно. Далі перейшла до пров'язування резинки 2х2, пров'язала 10 рядів цією резинкою і почала в'язати основний візерунок. Як я вже казала, я до 5 пров'язала 10 рапортів цього візерунку, вертикальні рапорти, маю на увазі. Зараз тут пров'язано в мене 9 рапортів, і останній 10 я пропоную зв'язати разом. Ось тут в мене початок ряду. Так, це середина задньої частини шкарпетки. І починаємо в'язати з початку ряду. Перша спиця – це в нас задня частина шкарпетки, ми її пров'язуємо просто лицьовими. Далі переходимо на в'язання візерунку. Це друга спиця. В візерунку у нас рапорт 9 петель. Перші 3 петлі в нас виворотні. 1, 2, 3.
Далі 2 петлі разом лицьовою з нахилом ліворуч, накид, 2 лицьові петлі, накид і 2 петлі разом лицьовою з нахилом праворуч. Все, ми пров'язали рапорт. Давайте повторимо його ще 2 рази. 3 виворотні петлі, 2 разом лицевої з нахилом ліворуч, накид, 2 лицеві, накид, 2 разом лицевою з нахилом праворуч, 3 виворотні петлі, 2 разом лицевою з нахилом ліворуч, накид, 2 лицеві, накид, 2 разом з нахилом праворуч і ще 3 виворотні петлі для того, щоб наш візерунок виглядав симетрично. Тобто ми пров'язали 3 рапорти і ще 3 виворотні петлі. Далі в нас йде остання спиця цього ряду, 4, ми її пров'язуємо просто лицевими петлями. І далі в нас другий і останній ряд нашого нескладного візерунку. Так само перша спиця в нас в'яжеться лицевою гладдю. Друга і третя спиця в'яжеться за візерунком. Тобто 3 виворотні петлі, далі 6 лицевих. Бачите, цей наш накид, ми його пров'язуємо лицевою петлею. Знов 3 виворотні петлі і 6 лицевих. Три виворотні, 6 лицьових і наші останні 3 виворотні петлі для симетрії, які ми в'язали. Все, наш візерунок пров'язаний, тобто 2 вертикальні ряди візерунку. І остання 4 спиця – це лицева гладь. І зараз будемо починати в'язати стінку п'яти. В'язати ми будемо її на 4 і 1 спицях. Починати відлік рядів для стінки п'яти будемо з виворотного ряду. Тобто ось у нас тут середина задньої частини, початок ряду. Ми ось цю першу спицю зараз пров'яжемо лицьовими, але вона в нас в п'яту не входить. Тобто ми це зараз не рахуємо як ряд п'яти. Починаємо з наступного виворотного ряду. Дов'язали першу спицю до кінця лицевими, розвернули в'язання. Стінку п'яти ми будемо в'язати поворотними рядами і починаємо в'язати. Тут буде така особливість, що ці ряди поворотні можна в'язати з кромковими петлями або без. Я не буду пров'язувати кромкові петлі. Що я маю на увазі? Тобто, якщо в нас тут пров'язується кромкова петля, то ми першу зазвичай знімаємо. Так? Я її не знімаю, я пров'язую за візерунком виворотний ряд, пров'язую виворотною петлею. Ну і відповідно весь ряд я теж в'яжу виворотними петлями. Зараз я ці 2 спиці, на яких ми будемо в'язати п'яту, з'єднаю, перенесу петлі на одну спицю, щоб було зручніше. І покажу, як в'яжу далі. І починаємо, не забуваємо, що це вже в нас почалася п'ята, тобто ми починаємо рахувати перший ряд п'яти, виворотний. Пров'язуємо всі петлі виворотними. Хто в'яже з кромковими петлями, поворотними рядами, будь ласка, в'яжіть, як вам зручно. Це буде впливати тільки потім на те, як ми будемо піднімати ці петлі. Чи кожну петлю, чи через одну.
Тобто в'яжіть, як вам зручно. Ось дивіться, хто в'яже кромку, бо зараз в'яже виворітну, я теж її в'яжу виворітною, бо це виворітний ряд. І розвертаючись, в цьому ряду кромкову ми знімаємо. Я не знімаю, в'яжу за візерунком лицьовою. Я думаю, ви зрозуміли. І таким чином ми пров'язуємо повністю стінку п'ятки. А що я маю на увазі, коли кажу повністю стінку п'ятки? Скільки рядів? Для того, щоб знати, скільки рядів нас складає стінка п'ятки, нам достатньо знати, на скількох петлях ми її в'яжемо. Я в'яжу на половині загальної кількості, 60 на 2 це буде 30. Відповідно, стінка п'яти в мене буде на 30 петлях 30 рядів. Тобто зараз я поворотними рядами, починаючи відлік з виворітного ряду, в'яжу 30 рядів стінки п'яти. Зробіть те ж саме і зустрінемось для того, щоб далі в'язати чашу п'яти. Я пров'язала 28 рядів п'ятки, стінки п'ятки. Зараз в 29 ряді я буду ставити маркер, тому повернулася до вас. Починаємо в'язати 29 ряд і розставляти маркери. Яким чином ми будемо їх розставляти? Нам треба буде зараз зв'язати чашу п'яти, і в нас там будуть дві бокові частини і одна центральна. Для того, щоб розрахувати, скільки петель нам потрібно на бокові і скільки на центральну частину, нам треба загальну кількість петель п'яти розділити на 5. В мене це 30 петель, ділю на 5, отримую 6. Далі взяти дві частини на бокову частину п'яти, одну частину на центральну і ще дві на іншу бокову частину. Тобто 30 поділила на 5, отримала 6 петель, це 1/5 частина нашої п'ятки. Далі помножила на 2, це буде 12, це буде бокова частина. Далі йде 6 петель центральної частини, і 6 помножене на 2 – це ще одна бокова частина. Сподіваюсь, було зрозуміло. І давайте зараз надінемо маркери, починаємо в'язати петлі і рахуємо. Перша петля, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Це в нас бокова частина. Одягаємо маркер. В'яжемо далі 6 петель центральну частину. 1, 2, 3, 4, 5 і 6. Це центральна частина п'ятки. І в нас залишилася ще одна бокова частина, 12 петель. Давайте перевіримо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Тобто ми розділили загальну кількість петель на 5, взяли дві частини на бокову, одну частину на центральну і ще дві частини на іншу бокову частину чаші п'яти. Це в мене був 29 ряд. Зараз буде 30 ряд, і в ньому вже будемо починати пров'язувати чашу п'яти. Як будемо це робити? В'яжемо за візерунком, тобто лицевою гладдю. В'яжемо, не дов'язуючи одну петлю до другого маркеру. Пров'язали 12 петель першої бокової частини, перевдягнули маркер. Далі центральна частина в'яжемо 5 петель. 1, 2, 3, 4, 5. Шосту не пров'язуємо. Нам треба спочатку зняти цей маркер, щоб він нам не заважав. Ми перезнімаємо шосту петельку, не пров'язуючи, знімаємо маркер, він нам більше не знадобиться. Повертаємо цю шосту петельку. І ось ці дві петлі нам треба пров'язати разом лицьовою з нахилом праворуч. Для цього ми їх перевдягнемо іншим боком
Так? І пров'яжемо разом. І ще одна петелька в нас повинна бути пров'язана лицьовою. Все, розвернули в'язання. Першу петлю ми знімаємо і гарненько підтягуємо ниточку, щоб не було тут великих дірочок. Далі в'яжемо виворітними петлями, також не дов'язуючи одну петлю до маркеру. Ось одна петля до маркера залишилась недов'язана. Ми її просто знімаємо, прибираємо маркер. Далі нам треба, повертаємо її, і нам треба ось ці дві петлі знов пров'язати разом виворітною петлею, але їх теж треба перевдягнути по-іншому. Тобто ці дужки, які зараз до нас ближчі, праві дужки, вони повинні стати далі від нас. Ось так. Права дужка за спицею. І пров'язуємо за задні дужки разом дві петлі виворітною. Пров'язали і ще одна виворітна. Розвернули в'язання. В'яжемо, першу знімаємо, далі підтягуємо ниточку і в'яжемо лицевими петлями до розриву між петлями. Маркерів в нас же нема, вони нам не потрібні. Бачите, тут гарно видно розрив між петлями. В'яжемо, не дов'язуючи одну петлю до цього розриву. Ось так. Тепер ці петлі нам потрібно пров'язати разом однією лицевою. Але спочатку перевдягнути їх так, щоб вони ось так ось дивилися правими дужками до нас. Праві дужки перед спицею. І пров'язуємо їх разом. Плюс ще одна лицьова. Розвернули в'язання. Першу петельку зняли, підтягнули ниточку. В'яжемо виворітними, знов до розриву між петлями. Одну петельку перед розривом не пров'язуємо. Бачите? Ці петельки перед розривом одна і одна за, теж перевдягаємо іншим боком і пров'язуємо разом виворітною петлею. Плюс одна виворітна. І ось таким чином знову розвертаємо в'язання і в'яжемо в інший бік. І ось таким чином вив'язуємо всі петлі зі спиць до кінця. З цього боку і з цього. Коли ви це зробите, і я теж, зустрінемось і будемо в'язати далі бокові частини п'ятки. Я вив'язала всі петлі на обох спицях, тобто вони з бокових частин перейшли в центральну частину. Бачите, ось так у нас вийшла чаша п'яти. Ось така. Завернулася вже сюди. Також ми пров'язали з вами стінку п'яти, задню стінку. Будемо зараз робити бокові стінки п'яти. Після того, як я вив'язала всі петлі, я дов'язала в лицевому ряду до середини, тобто тут у нас початок ряду. Давайте тут повішу маркер, щоб було зрозуміліше. І тепер нам треба піднімати ось з цих бокових частин петельки. Яким чином ми будемо це робити? Нам треба підняти кількість петель, яка дорівнює половині рядів, які ми зв'язали. У нас їх було 30, ми ділимо навпіл, тобто це буде 15. Ті, хто в'язали з кромковими петлями, піднімає кожну петлю. Ось тут збоку у вас йде косичка. Зараз. І кожну петлю за дві дужки, ось так ми підтягаємо спицею і через неї протягуємо нитку. І ось ті, хто робив кромочні петлі, ті піднімають таким чином 15 петель. Плюс одну ось тут в кутку, щоб не було дірки. Ті дівчата, які в'язали, як я, тобто не робили кромкових петель, пров'язували весь ряд за малюнком, теж піднімає 15 петель плюс одна в кутку, але ми робимо це через одну петлю. Зараз покажу вам. Так, щоб було видно. Ось. Дивіться, першу я пропускаю, ось вона. Ось друга. Зараз піддіваю ось
2 дужки петлі і через них протягую ниточку. Угу. Наступну, ось вона. Зараз 2 дужки, ось, я їх пропускаю. І вже ось через одну протягую нитку. І так роблю до самого кінця. Ось одну петельку цю пропускаю, в цю протягую нитку. Зробіть це самостійно, 15 петель плюс одна ось тут буде з кутка. Коли дійдемо до кутка, я покажу ближче, як це я роблю. Підняла 15 петлю і далі ось тут з куточка заводжу в петлю спицю і піднімаю ще одну 16 петельку. Далі нам треба в'язати вже по колу, тобто ми з вами в'яжемо знову цей візерунок. Давайте разом його пров'яжемо. 3 виворотні. Далі 2 разом з нахилом ліворуч, накид, 2 лицеві, накид, 2 разом з нахилом праворуч, 3 виворотні, 2 разом з нахилом ліворуч, накид, 2 лицеві, накид, 2 разом з нахилом праворуч. Дов'язуємо таким чином до кінця нашого візерунку, тобто до кінця 3-ї спиці. І знов починаємо піднімати петлі. Першу петлю ми піднімаємо ось тут з кутка. Ось так. Це в нас 16 петелька. І далі з цієї бокової частини, так само, як і з цього боку, піднімаємо 15 петель. Підняли наші 15 плюс 1 петелька і продовжуємо в'язати по колу. Дов'язали тут до початку ряду. Тепер я б радила трохи перерозподілити петлі, бо вони, бачите, як у нас нерівномірно розподілені. Перерозподілити їх рівномірно на 4 спиці, і я покажу, як далі в'язати. Я розподілила рівномірно петлі по спицям, і давайте тепер разом з вами будемо робити убавки по боковим частинам п'ятки. Починаємо перший ряд убавок, в'яжемо за візерунком, в нас йдуть лицеві петлі. Перша спиця в нас вся складається з лицевих петель. Не дов'язавши 2 петлі до центральної частини шкарпетку, де в нас починається основний візерунок, нам треба вже починати робити скорочення. Тут важливо звертати увагу на те, в який бік ви пров'язуєте, верніше, 2 лицеві петлі однією. Тобто зараз нам треба пров'язати ось ці 2 лицеві петлі з нахилом праворуч, для того, щоб всі петельки в нас дивилися в один бік. Ось так. Далі в'яжемо верхню частину шкарпетки за візерунком. 3 виворотні, 6 лицьових. Повторюємо цей рапорт візерунку 3 рази. Пров'язали 3
рапорти візерунку по верхній частині шкарпетки, пров'язали 3 виворітні петлі для симетрії, які в нас йдуть з візерунком. І далі оці перші 2 лицеві петлі бокової частини п'ятки нам треба скоротити. І скоротити їх треба, пров'язавши однією лицевою з нахилом ліворуч. Для цього ми їх ось так перезнімемо і пров'яжемо. Все, далі в'яжемо до кінця ряду лицевими петлями. Дов'язали до кінця ряду. Другий ряд. Взагалі ми будемо робити скорочення через ряд, але через те, що ми набрали 16-ту зайву петельку з кутку ось тут, ми перші 2 скорочення зробимо поспіль. Тобто в першому ряді ми зробили скорочення, і зараз в другому ряді теж зробимо скорочення. В'яжемо першу спицю лицевими петлями. Зупиняємось, не дов'язавши 2 петлі до початку візерунку центральної частини шкарпетки. У нас залишилося 2 петлі до початку візерунку, 2 лицеві петлі, і ми їх теж скорочуємо, пров'язуючи однією лицевою. Бачите, в нас же тут помітно, що всі петельки йдуть з нахилом в один бік. Далі в'яжемо наш візерунок. Пров'язали візерунок верхньої частини шкарпетки і робимо скорочення також з цього боку. Перезнімаємо петлі і пров'язуємо 2 разом. Бачите, тут теж вже видно, що всі петельки будуть йти в один бік з нахилом. І далі до кінця ряду в'яжемо лицевими петлями. Всі наступні ряди бокової частини п'ятки ми в'яжемо, скорочуючи через ряд. Тобто перші 2 ряди скоротили в кожному ряді, далі скорочуємо через ряд. Один ряд зі скороченням пров'язуємо, інший без. І таким чином ми в'яжемо, поки в нас не залишиться на спицях кількість петель, яка дорівнює тій кількості, яку ми набрали для в'язання шкарпеток. В мене це 60 петель. Тож, будь ласка, пров'яжіть самостійно всі наступні ряди. Зараз у нас буде 3-й ряд. В 3-му ряді ми ось тут скорочення не робимо. В 4-му робимо, в 5-му не робимо, в 6-му робимо. Тобто через ряд скорочуєте кількість петель, поки на спицях не залишиться та кількість петель, яку ви набирали ось тут на початку в'язання. В моєму випадку це 60 петель. Я зробила всі необхідні скорочення. Зараз в мене на спицях 60 петель. Ось так виглядає ланцюжок із петель, які ми пров'язували для скорочення з одного боку і з іншого. Бачите, всі петельки рівненькі, всі дивляться в один бік. Тож далі в'яжемо верхню частину шкарпетки візерунком, нижню частину шкарпетки просто лицевою гладдю, в'яжемо необхідну кількість рядів, в кого який розмір, далі мисок і закриваємо мисок голкою. Хто не вміє в'язати такий мисок стрічковий або закривати голкою, можете перейти в мої попередні відео, я там детально показувала, як це робити. Щодо цих шкарпеток, в мене вся інформація, все, що хотіла, розказала, показала, як все в'яжеться. Сподіваюся, що все було зрозуміло. І хочу зробити невеликий анонс свого наступного відео. Справа в тому, що я купила ось таку пряжу від виробника Катя. Це пряжа секційного фарбування, саме для шкарпеток. Я, наскільки пам'ятаю, ніколи не працювала з пряжею цього виробника.
взагалі з жодною пряжею цього виробника. І вирішила з нею познайомитися. Взяла 2 кольори з цієї лінійки, яка це ось Rainbow. В них взагалі є 6 різних фарбувань в цій лінійці. Я взяла номер 52 і зараз і 55. Мені ці 2 кольори найбільше припали до душі. Подивимось, якщо сподобається, то може і інші потім візьму, пров'яжу. І що я хотіла сказати. Ці шкарпетки, хоч нам виробник і пропонує їх в'язати від резинки до миска, я не зовсім розумію, як це робити, тому що я не знаю, як розрахувати, коли саме починати в'язати п'ятку. Так, щоб далі оцієї пряжі мені вистачило, щоб не вийшло так, що вона в мене закінчилася, а мені ще треба в'язати мисок. Так, і треба буде якусь іншу пряжу підбирати. Або щоб не вийшло так, що я вже зробила мисок, закрила шкарпетку, а в мене ще є там якийсь залишок пряжі, бо дуже хочеться використати всю цю пряжу, бо вона така красива. Так? Тому ці шкарпетки, не дивлячись на рекомендації виробника, я буду в'язати від миска. Я вже почала це робити. Ось такий маленький мисочок. І в наступному відео хочу саме детально показати, як робити набір Джуді. Покажу це якомога простіше і повільніше. Тобто навіть новичок, той, хто ще жодного разу не в'язав таким чином шкарпетки, зможе це зробити. Ну, принаймні, мені так здається. Тож, кого цікавить, як починати в'язати шкарпетки від миска до резинки, або кого цікавить результат, який в мене вийде з цієї пряжі, то я запрошую до наступного свого відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб його не пропустити. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І дякую вам за перегляд. На все добре, до побачення!